17 листопада у Кракові відбулось надзвичайне засідання консультаційного комітету президентів України і Польщі на рівні зовнішньополітичних радників. Про те, як пройшла зустріч, що обговорили та чого чекати далі у співробітництві між Україною та Польщею, ми поговоримо з Андрієм Вігірінським, економічним експертом. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, як пройшла зустріч і що обговорювали? Ну, знаєте, в першу чергу варто говорити про те, що стало причиною для цих зустрічей. Є незрозумілості і шероховатості, і, скажімо так, різне трактування історії, і різне трактування, ну, взагалі, культурної і історичної спадщини у нас, на жаль, загострилось. Ці питання піднялись в інформаційний простір і призводять, на жаль, на превеликий жаль, до погіршення міжнародних відносин двох країн-партнерів. Ну, відповідно, так далі продовжуватись не може. Ми бачимо з вами про те, що є вже певний чорний список осіб, яким забороняється в'їзд до Шенгенської зони та на територію Польщі зі сторони України. Ми бачимо постійні випади представників як Польщі в сторону України, так і України в сторону Польщі. Цього в умовах сьогоднішніх, в яких знаходиться Україна, допустити не можемо. І, власне кажучи, на це і була налаштована зустріч у Кракові для того, щоб знайти і погодити взаємний механізм усунення цих протиріч. Чи буде на рівні міжурядової співпраці досягнута домовленість про те, що на рівні віце-прем'єрів будуть проводитись консультації в подальшому і будуть намагатися знайти компроміс в питаннях, які стосуються як і чорного списку, так і питань, які стосуються історичної спадщини, так як захисту історичних пам'ятників на території Перемишля, які піддавалися, скажімо так, не дипломатичним і не зовсім толерантним випадом зі сторони польської сторони, так і відповідно українська сторона буде шукати компроміси і не буде загострювати ситуацію, яка формується довкола і перейменування вулиць, і націоналістичних рухів. Тому поки що сказати, що досягнутий певний результат, ні, про це ми не можемо говорити. Пошук компромісу – це завжди добре. Польща взагалі сьогодні в силу того, яка партія «Право і справедливість» знаходиться при владі, вона зараз знаходиться в доволі складній ситуації з і відносинах з Євросоюзом. Тому починати ще конфронтацію і на Сході відносно місця знаходження Польщі, так чому з Євросоюзом складні відносини? Ми пам'ятаємо фактично нацистські настрої і нацистські виступи, демонстрації, які мали місце в Польщі, реформа судової влади, якій всеціло необхідно хідність і результати якої заперечують і протестують проти неї в Європейському Союзі. І мова навіть піднімалася про певну ізоляцію Польщі. Тому в певних прагненнях підняти свій власний рейтинг та втримати його в межах країни, правляча партія Польщі дещо заграє з як зовнішніми партнерами в Європейському Союзі, так і з Україною. Тому мені здається, що потрошки цей конфлікт повинен іти на затухання просто до, можливо, до чергових виборів, можливо, до якогось, знову ж таки, пікового конфлікту. І мені здається, найбільш важливим для нас, так, скоріше повинен бути, крім історичного змісту цього діалогу, співпраці з Польщею, саме економічний, так, тому що минулого тижня, здається, з'явилось повідомлення про те, що до 2020 року Польща планує повністю відмовитися від імпортного газу з Російської Федерації. Для цього розвиваються інфраструктурні проєкти, в тому числі в ті, в яких зацікавлена Україна. Це будівництво інтеркорнера, який дозволить збільшити пропускну спроможність реверсу природного газу з Європейського Союзу на територію України. Далі співпраця в енергетиці, вона не тільки обмежується, скажімо так, газовим питанням, це і питання електроенергії, тому що Україна хоче, має для цього всі можливості та потенційно буде експортером електроенергії, а для цього потрібна інтеграція української енергосистеми до європейської. В цьому питанні нам також потрібна співпраця з Польщею. І дуже було би, ну, скажімо так, не на користь Україні, якщо питання історії і культури, вони станом на сьогодні заважали співпраці саме в питаннях, які стосуються енергетичної незалежності, а відповідно фінансової достатності і благополучності країни. Тому що ми розуміємо, що будь-який експорт – це експортна виручка. Якщо ми говоримо про також потенційну відмову від, ну, ту, яка має місце сьогодні, так, від споживання російського газу, то для нас важливі газотранспортні проекти, які
які реалізуються в Польщі. Далі ще питання у нас з магістральними газопроводами, підприємство, яке буде правонаступником Укртрансгазу, так? Тому що до його управління буде залучатись певний європейський партнер. І не факт, що цим партнером чи цим інвестором, який зможе інвестувати кошти, не буде Польща. Далі у нас є момент з підземними газовими сховищами, які потрібно наповнювати, і для того, щоб вони приносили дохід, так, за рахунок зберігання природного газу. І цим же ж стороною зацікавленою в цьому може бути Польща за рахунок трейдерів, які в нього в ну за рахунок трейдерів, які функціонують на території цієї країни, Угорщина, тобто ті країни, які знаходяться поруч нас. І загострення культурних і історичних питань з країнами, з сусідними нашими, ну, на найближчому західному кордоні, воно скоріше грає на руку Російській Федерації, тому що вони розуміють, що через історію можна повпливати, ну, знаєте, як один із векторів гібридної війни вплив на економіку України. Зрозуміло, що німецькі підприємства, вони занадто віддалені для того, щоб допомагати нам в питаннях енергетики. Інша складова – це економіки, це інвестиції. Плюс, ну, як ми хочемо про це говорити чи не хочемо, це українська діаспора в Польщі, українські заробітчани. І зараз постало питання стосовно цього. Звісно, це навіть не тільки ті люди, які отримали карту поляка, так? Це просто ті люди, які виїжджають на сезонні роботи. Там рівень їх оплати праці, на жаль, для нас, на щастя, безпосередньо для них, він вищий, ніж в Україні. Тому Україна втрачає трудовий ресурс, але в той самий час гроші, які вони там заробляють, вони так чи інакше працюють на економіку країни, оскільки сім'ї їх знаходяться тут. І це, знову ж таки, це одна із складових нашого платіжного балансу у вигляді, скажімо так, грошових переказів від заробітчан. І якщо умови праці чи ставлення роботодавців польських до українців буде погіршуватись, фактично в силу певної політики в межах України ми погіршуємо життя наших громадян. Вони не від доброго життя туди поїхали працювати, а ми погіршуємо їхні умови там перебування. Так? І незрозуміло, розумієте, з точки зору економіки Польща зацікавлена в нашій робочій силі. Вона дешевша все ж таки, ніж європейська, так? Чи праця місцевого населення. Але саме ставлення і відношення, не хочеться, щоб українців принижували, чи щоб вони відчували дискомфорт, знаходячись там. Бачите, от, на жаль, питання історії, культури чомусь дуже тісно зв'язують з міжнародною дипломатією. І в подальшому, так чи інакше, вони відбуваються на ставленні до людей, вони відбуваються і на економіці. Не треба далеко ходити, до прикладу, так, якщо до Революції Гідності і до військової агресії братським народом українці вважали росіян, то фактично за один рік відношення росіян до українців і українців до росіян змінилося кардинально протилежно. Я не говорю про військову агресію, яка, ну, вона неможлива з боку Польщі по відношенню до України чи навпаки, але погіршувати відносини і взаємну агонію громадян різних країн можна не тільки через військову агресію. Основне питання – це співробітництво між Україною та Польщею надалі. Чого чекати в економічній сфері та в енергетичній? І взагалі, чи буде Польща і надалі підтримувати Україну, як підтримувала до цього? Складне питання. Складне питання чому? Тому силу цих всіх факторів, про які ми говоримо. Мені здається, знаєте, що мова дипломатії – це завжди повинна бути мова холодної голови. І якщо ми говоримо про підтримку України в вигляді інвестицій, надання позик чи реалізації інвестиційних, інфраструктурних і інших проєктів, то це не є допомога безповоротна. В будь-якому випадку тут є економічна доцільність, тому що купуючи газ у польського трейдера, ми ж платимо ПЕК Польщі, і вона так чи інакше заробляє на цьому. Так? І неважливо, звідки вони будуть його імпортувати. Чи це буде імпорт морем, океаном, так, у вигляді скрапленого газу, чи це буде імпорт через газовий хаб, який знаходиться в Німеччині. Це неважливо настільки. Ми все рівно вносимо, як споживачі, свою лепту в економіку країни. Тому з цієї точки зору, я не думаю, що певні інфраструктурні проєкти будуть заморожені. Інша сторона – це
приклад Угорщини, так, яка блокує на саміті НАТО можливість і виступу, і доступу до нього української сторони. Дипломатичні шляхи впливу, хвала Богу, просто відносинах з Польщею ми до цього ще не дійшли, і зовнішньополітичне відомство максимально демонструє, як мінімум, лояльність, спокій і нейтралітет до тих моментів, які відбуваються. Але всьому є своя межа і всьому є своя ціна. Мені радісно з приводу того, що дійсно в Кракові відбулася зустріч, на якій обидві сторони домовились про те, що вони хочуть і будуть намагатися знайти компроміс. І щиро сподіваюся на те, що насправді питання економіки не торкнуться і наслідком не будуть відбуватися на благополуччі українців ті диспути і ті проблемні питання, які мають місце сьогодні. Ми, як-не-як, для поляків є і ринком збуту, і все ж таки, знову ж таки, і хочемо ми про це говорити чи ні, не потрібно применшувати свою вагомість і важливу роль в інфраструктурі Європи. Ми знаходимося територіально в вдалому місці, який дозволяє мати вихід і до морських шляхів, до портової інфраструктури. І дасть Бог, будуть реалізовуватися проекти, які пов'язані з будівництвом доріг і транспортні сполучення також. Дякую вам.